В Ужгороді запрацював новий реабілітаційний центр для військових, які зазнали тяжких поранень на фронті. Тут безкоштовно допомагають їм відновитися та повернутися до повноцінного життя. Центр облаштували у будівлі колись покинутої котельні. Він не має державного фінансування, лікарі працюють на волонтерських засадах і сподіваються на грошову підтримку небайдужих, бо потреба у реабілітації військових постійно зростає. Спазмовані м'язи верхньої кінцівки і нижньої кінцівки. Через спазми м'язів у військового Василя сильні болі. У нього не працюють ліва рука та нога. Лікар-реабілітолог каже, шанси на відновлення є. Хоча після важкого поранення у Бахмуті боєць утратив пів черепа і має титановий імплант. Мінне, там кажуть, мінне осколка. Голову мені розсікло, пів голови. І ще осколок остався в голові від черепа відламаного. Віталій – переселенець з Нікополя. У нього друга група інвалідності. Він важко ходить, погано бачить. У реабілітаційному центрі підвищує тонус м'язів спини, рук і ніг. Людей з порушеною координацією, вони, в них не чіткі рухи, вони невпевнено себе почувають. А цей апарат просто стабілізує їх. Після занять одразу відчутний результат, каже чоловік. У реабілітаційному центрі лікарі допомагають недужим відновитися та повернутися до повноцінного життя. Майже всі пацієнти військові, більшість після мінно-вибухових травм. Від важкості поранення залежить час реабілітації, яка може тривати і рік. Індивідуально підбирається програма, ми аналізуємо, що пацієнту можна, що не можна, тому що в когось може бути панічні атаки або напад астми. Цей реабілітаційний центр працює в Ужгороді другий місяць. Тут прийняли вже сотню військових. Медики розробили авторську програму з використанням цілющої термальної води. Заклад носить ім'я Олега Кравця з позивним «Кара», військового, який загинув торік у травні. Наша задача як лікарів, як реабілітаційного центру, максимально їх реабілітувати, максимально зняти з них оці важкі посттравматичні синдроми, допомогти їм і їхнім родинам адаптуватися в цьому світі. Обладнання у медиків є, його надають закордонні благодійники. Це є ліфтер, тобто це є апарат, який допомагає людям, які, наприклад, мають порушену мобільність. Апарат, він орієнтовно коштує під 1 мільйон гривень. А от грошей на повноцінну роботу бракує. Заклад облаштували у будівлі колишньої котельні. Частину приміщень перебудували за донати іноземців. Велику спортивну залу, роздягальні та кабінети на другому поверсі ще ремонтують. І шукають кошти на завершення робіт. Реабілітаційний центр не має державного фінансування. Лікарі працюють безкоштовно. Вони сподіваються на підтримку небайдужих. На даний час жодної копійки державного бюджету сюди не направлено і не потрачено. Тому хотілося б достукатися до цього питання і щоб нас підтримали. Для статутної діяльності, для того, щоб тут працювали працівники. У реабілітаційній команді нині 20 фахівців різного профілю. Вони закликають колег долучатися до них, бо військових, яким потрібна реабілітація, стає дедалі більше. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ІСТВ, Єдині новини. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.